У Хмельницькому в Палаці творчості дітей та юнацтва, де розпочав свою роботу зліт, було організовано виставку, на якій юні лісівники презентували результати своїх знань у лісогосподарській галузі, свої наукові роботи, нагороди, які вони здобули на різноманітних конкурсах. Учнівське лісництво, які працюють в нашій галузі, були і залишаються основними профорієнтаційними майданчиками для підготовки молоді лісове господарство. Зараз у нас десь 600 учнівських лісництв, 602 учнівських лісництва, в яких на даний час навчається 16 тисяч учнів. Уже давно на власному досвіді переконалися, одна з найкращих форм такого виховання через організацію шкільних лісництв. На сьогодні їх у нас в області 45, і з кожним роком їх збільшується. Із них 34 створені за участю працівників державних лісових підприємств. Практично при кожному лісгоспі діють по кілька таких юнацьких підрозділів. Учасники зльоту побувають у Шепетівському та Кам'янець-Подільському районах, де відбудуться природничі наукові екскурсії та навчальні заняття.